На сьогодні в Україні тільки офіційні сміттєзвалища займають площу у 43 тисячі квадратних кілометрів. Щодня кожен українець додає як мінімум 1 кілограм сміття у цей загальний смітник. В японському містечку Камікацу переробляють 80% усіх відходів. Головне – правильне сортування. Тут сміття розділяють на 45 категорій, а на вулицях немає урн. Сортують відходи самі мешканці у себе вдома та здають в облаштовані пункти прийому. А те, що більше не знадобиться, тут можна здати до спеціального магазину або обміняти на потрібну вам річ. У містечку живуть 1500 осіб, і ніхто не порушує закони сортування. У світі дуже мало однозначно правильних речей, і одна з них – не смітити.